Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельмошко, ми на каналі «Одеса і транспорт», і зараз у нас з Мурчиком огляд головних подій 18 листопада. Це енергетичний блекаут в Одесі і по всій Україні, це міжнародне покарання Росії за все, що вона робить, починаючи з 2014 року, та ще деякі цікаві речі від Ізраїлю. Такий є 268-й день Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. У нас далі буде дуже цікаво та корисно. Як завжди, ми розпочинаємо наш огляд з подій в Одесі. З одного боку, все досить добре у тому сенсі, що нас не обстрілюють сьогодні. А з іншого боку, і Одеса, і Одеська область зараз майже повністю знеструмлені. Світло у багатьох наших одеситів не просто вимикають, а лише інколи вмикають. Введені не просто планові стабілізаційні відключення, а аварійні екстрені відключення. І тут треба нагадати всім ще раз, чому це відбувається. Є лише один винуватець всього цього – це Росія. Це саме Росія та її громадяни цілеспрямовано знищують українську енергетичну систему. І не лише енергетичну систему. Для чого? Щоб нам з вами було темно та холодно. Таким чином росіяни, які вважають українців своїм у лапках братнім народом, демонструють свої братські почуття, те, що вони розуміють під братськими почуттями. Так само росіяни обходяться з усіма тими, кого вважають своїми братами. І ми це дуже добре знаємо як. Як в Маріуполі, як в Ірпіні, як в Бучі, Херсоні та багатьох інших вже звільнених від російського у лапках братства містах України. І тому нам дуже важливо зараз розуміти, навіщо вони це роблять. Щоб примусити Україну та її владу домовлятися з Росією на її умовах. Про що вчора і заявив говорящий вусатий рот Путіна на прізвисько Пісков. На що йому відповів голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель? Про те, що мир може настати лише тоді, коли на території України не може залишитися жодного росіянина. На фронтах зараз без особливих змін. Та британська розвідка повідомляє про те, що росіяни закріплюються у тій частині Херсонської області, де вони ще залишилися. А наша розвідка фіксує намір росіян відійти від Дніпра взагалі зі спробою створити лінію оборони десь між Дніпром та Кримом. Тим часом кількість хороших русських, за даними Генштабу ЗСУ, невпинно зростає та вже досягла на сьогодні 83 460 чоловік. У Чорному морі у росіян під час штурму патрулюють всього 7 кораблів та катерів, серед яких один підводний човен з 4 калібрами. Всі вони знаходяться десь між Кримом та Новоросійськом. Ізраїль дозволяє країнам-членам НАТО постачати Україні озброєння, яке містить ізраїльські компоненти, а також профінансував закупівлю деяких стратегічних матеріалів для України. Це сталося після скандалу з розпаковкою знищеного та захопленого в Україні іранського дрону «Моджахір-6», який містив дуже багато західних компонентів, закуплених через треті підставні особи та фірми-прокладки. Буквально нещодавно найновіший та найсильніший американський авіаносець Джеральд Форд на чолі багатонаціонального морського оперативного з'єднання прибув до Європи в британський порт Портсмут. Цей найсильніший у світі авіаносець буде стримувати російську політику. І на авіаносці, що цікаво, було піднято прапор України в знак солідарності поруч з великим прапором Сполучених Штатів. І це видно навіть на офіційному відео американського флоту. Одночасно Міжнародний суд у Гаазі ухвалив вирок щодо збитого малайзійського авіалайнеру «Боїнг» рейсу МХ-17 17 липня 2014 року. У цьому вироку зазначається, що пасажирський авіалайнер був збитий ракетою з ЗРК «Бук», яка була запущена з боку території, що була під контролем проросійських сепаратистів. Вироки отримали безпосередні винуватці, в тому числі о той самий Гіркін-Стрілков. Головне у цьому вироку – це юридичне визнання того факту, що непідконтрольні з 2014 року законній владі України території Донецької та Луганської областей на той час і досі знаходилися і знаходяться під фактичним контролем Росії. І тому саме Росія несе загальну відповідальність за все, що там відбувається.
І це створює юридичні умови для повного і остаточного покарання не лише тих сепаратистів та інших діячів Донецької та Луганської областей, а й тих, хто безпосередньо організовував та керував всім цим процесом, направленим на знищення України. А головна людина у цьому процесі – це Путін. На цьому ми завершуємо, продовжуємо дивитися за поступовим демонтажем Російської Федерації. До побачення. З вами був Олександр Вельмошко, з вами був Мурчик. Слава Україні!